Майдан Героїв Небесної Сотні в Харкові. Щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв, сюди прийшли кількасот харків'ян, люди з квітами та державними прапорами. Тут багато учасників подій семирічної давнини. Це дуже боляче, але я йшла з думками, що треба працювати далі, треба будувати країну далі, треба її розбудовувати і повертати на європейські рейки. Тільки коли Вінницький Ягуар приїхав, ще якось було, а місцева міліція на цей момент нічого не робить. За загиблими відслужили панахиду, а курсанти Харківського національного університету повітряних сил вишикувались у формі журавлиного клину. Саме таким буде пам'ятний комплекс Героїв Небесної Сотні в Харкові. В руках курсанти тримали портрети загиблих. Ми змінимо весь простір скверу. І цей клин, він тільки буде помітний для тих, для кого це варто. Тобто він буде такий, дуже толерантний, то парить у небі, і хто не хоче бачити, не побачить. Красива метафора така, дуже, дуже зрозуміла для всіх. Між собою та під час імпровізованого мітингу найчастіше говорили про те, що не дозволять проросійським політикам та їх господарям у Кремлі знецінити досягнення Майдану. А нинішній владі закидали те, що вбивці Героїв Небесної Сотні досі не покарані. Здавалося, що після таких жертв, після таких випробувань у нас просто немає другого шляху, як іти в Європу, іти впевнено і швидко. Але вийшло так, що якось реформи захлинулися. І саме головне, що нема правосуддя, нема вироків. Треба постійно людям нагадувати, що люди загинули саме за те, щоб збити режим корупціонерів. Людей, які просто вкрали гроші з країни і нікого не поважали. Робили тут тоталітарну державу, ще й схильну до тієї країни, яка зараз є для нас агресором. Майдан – це люди. Люди тут, люди активні. Оця меншість, яка може змінити Україну. І вона її змінює і буде змінювати. І нас вже нічого не зупинить, бо харків'яни на передньому фронті України, на фронтирі. Харків'яни сподіваються, що у міському бюджеті таки знайдуть гроші на реконструкцію Майдану Героїв Небесної Сотні та встановлення пам'ятнику. За словами архітектора, на всі роботи потрібно десь півроку, а його вартість не більше тієї, що витрачаються на інші сквери або фонтани Харкова. Юлія Губська, Олександр Донченко, агентство «Телевідня новості».